До доходної частини обласного бюджету всього надійшло 2 мільярди 198,3 мільйона гривень, в тому числі по загальному фонду 2 мільярди 62,2 мільйона гривень, спеціальному 136 мільйонів гривень. До загального фонду надійшло 200,1 мільйона гривень, план виконаний на 106,3% або на 11,9 мільйонів більше від уточних показників, які були затверджені обласною радою. В цілому надходження, порівняні з минулим роком, збільшились на 12,2 мільйона гривень або на 6,5%. З обласного бюджету на отримання бюджетних установ передбачені проведені видатки в сумі 2 мільярди 219,4 мільйона гривень або 95,4% до уточненого плану обласною радою. Найбільшу питому вагу у видатках обласного бюджету займають видатки на оплату праці працівникам бюджетних установ – 55%. Основну питому вагу у видатках обласного бюджету складають видатки на охорону здоров'я – це 46%, освіту – 28%, соціальний захист – 10% та культуру – 6%.